Олександр Панченко, лауреат міжнародних конкурсів, плодовитий піаніст, який бере участь у численних музичних фестивалях, виступає як сольно, так і з оркестрами. Зрештою, він харків'янин, йому і стіни помагають, він вдома. І він виконає в нашому марафоні сонату номер 21 до мажор Вальштейн, присвячена відповідно меценату, графу Вальштейну. Але в музичному світі її більше знають як сонату Аврора. Написана соната була на початку 1800-х років, і саме в цей період Бетховен відчуває все гостріше і гостріше свій недух, свою глухоту. Відповідно, він дратується, уникає людського товариства, все більше буває на природі. І ця тема «Аврора», вона і є відбитком цієї основної музичної природної теми у сонаті. Твір на три частини. Лауреат міжнародних конкурсів Олександр Панченко. Thank you.
Thank you.
Thank you.